Джазова класика, рок та навіть R&B. Хмельницький джаз-бенд Free Jam вперше влаштував справжнє свято музики на даху у самісінькому центрі міста. Для 5 музикантів ця музика стала стилем життя, і вони готові посперечатися з будь-ким, що грати джаз красиво можуть не лише афроамериканці. Кажуть, що білі люди, вони не в змозі передати ті всі емоції. Ну, я так думаю, я хотів би так вважати, що це не так. Що все залежить від відчуття, від душі і від захоплення. Якщо є бажання, то можна досягнути, я вважаю, всього. На саксофоні, гітарах, ударних та клавішах фріджемівці виконували класичні джазові хіти, кілька власних композицій. А ще музиканти дивували своїми експериментами. Поєднували рок, фанк і R&B. Хлопці добряче фантазували. Насамперед, джаз – це імпровізація. Потрібно відчувати, можна сказати, політ душі. Відчувати музику, задається тема основна, а потім кожен по черзі показує свій імпровіз, показує своє особисте лице, своє бачення цієї мелодії. А от слухачі, які вчора ввечері піднялися на дах, у джазових ритмах шукали свої емоції. Розслабитись, послухати приємну музику, отримати задоволення, щоб якби натхнення на завтрашній день. Дуже подобається ця атмосфера на даху, під відкритим небом, в рідному місті такого ще не було.